хлопці дуже налаштовані, дуже тяжкі умови в нас тренування. Ми тренуємося в коледжі, трошки холодновато там. Ну нічого, хлопці молоді, загартовані, все нормально, всі в строю. Зараз ніяких планів не ставимо. Чому? Тому що наша команда БК «Рівне-2», ось Дюшор, є фарм-клубом основної команди БК «Рівне». Тому ми готуємо хлопців до цієї команди. Тому ми награємо їх, щоб вони набирались опиту. Дивлячись на кадрові втрати і на те, що не оптимальний склад, саме більше, що я очікую, це перемоги в двох іграх. Це, бо дуже важливо нам іменно не втратити зараз очки з виграх з Рівнем, ну і в наступному турі зі Львовом, для того, щоб мати шанс далі боротися за вищі місця.